У транспорт відтепер пускають усіх. Про те, як підстрелили прокурора через любовну сварку. Та про день вишиванки у незвичному форматі. Чим жило місто останні 7 днів, розповім вам я, Микола Малкович. Це підсумки тижня. Ми починаємо. Спецперепустку відмінили. Якою стала робота перевізників після послаблення карантину? У Кривому Розі матір Зозуля покинула 7 своїх дітей на призволяще. Рейди проти нелегальної стихійної торгівлі біля залізничного вокзалу продовжуються. У Кривому Розі підстрелили у живот прокурора. У важкому стані він у реанімації. У Кривому Розі пройшов перший вишиванковий автопробіг. Без спецперепустки та за гроші. З 22 травня почали знімати карантинні обмеження на перевезення у громадському транспорті. Відтепер ось ця зелена картка більше не потрібна для того, щоб зайти у тролейбус або автобус. Проте деякі обмеження все ж залишаються у силі, як от, наприклад, маски на обличчях та тільки сидячі пасажири у салоні. Чи дотримуються перевізники усіх правил? Дивіться далі у сюжеті. Мікрорайон ювілейний. У порівнянні з минулим днем людей на зупинці тут побільшало. Самі містяни розділились на два табори. Якщо одні зраділи скасуванню спеціальної проїзної картки, то інші трішки обурилися, бо у чергах стояти відвикли. Перший день, як воно буде, не знаємо. Ну, документ є, ну просто що знову черги. Зараз ще більше народу буде. Раніше десь 5-6 стояли, зараз вже 15-20. Людей, видно, добавилось, поэтому за счет того, что отменили, поэтому, видите, уже минут 15 как. Усі притримуються правил, усі. Стоячих місць немає. Що не може не радувати, бо це одна з головних вимог постанови уряду щодо проїзду у транспорті на час адаптивного карантину. А ще температурний скринінг персоналу і дезінфекція салону перед кожним рейсом. Цю обов'язкову процедуру нам демонструє кондуктор тролейбусу на кінці площі визволення. Говорить, до такої роботи встигла звикнути. Отак обрабатували всі поручні. А от Оксану, яка працює контролером у 228-му автобусі, відновлення проїзду для усіх містян дещо засмучує. Плохо тим, що кому на роботу, а багато пенсіонерів рано утром їдуть. І потім стички, ругаються, а на нас все відлічують, а ми то при чому? От і все. Але якщо бажаючих проїхатись на комунальному транспорті в рази побільшало, то маршрутчики кажуть, ситуація з пасажиропотоком у них не змінилась. Залишається і стабільним відповідальне ставлення містян до свого здоров'я. В салон без маски, говорить шофер Миколай, не заходить ніхто. Поки не помінялось нічого, як було, так і залишилось. Людей дуже мало в місті, не помінялось поки нічого. Так, процента на 20, може бути. Транспорта багато, ну засипан город просто транспортом. І так, що як було, так і залишилось. Але зміни у громадському транспорті не заставлять себе довго чекати, принаймні у комунальному. Бо вже в вересні містяни, які мають карту Криворіжжя, отримають можливість використовувати безконтактний розрахунок за проїзд у тролейбусах, трамваях, швидкісних та в автобусах. Карта Криворіжжя, да, яку планується випускатися, вона є персоніфікована, є її прізвище, ім'я утримувача, його фото. Прикладаючи цю картку до валідатора, вона зчитує дані і видає відповідний квиток, на якому зазначено номер борту, час, коли було зроблено валідацію, вартість проїзду. І пасажир вже разом з цією карткою має право на проїзд. Тож за гроші чи банківською карткою неважливо. Головне, на період карантину не забувайте про засоби особистого захисту. Перед тим, як зайти до перевізника, обов'язково вдягніть маску. А після обробіть руки антисептиком. Ніколь Беленко, Олександр Фіфілатів, Олексій Васильченко, Микита Бондаренко. Підсумки тижня, перший міський.
Припущення, що жінки народжують лише для себе, виявилося хибним настільки, що навіть у голові не вкладається. Матір Зозуля з Кривого Рогу продемонструвала це так, що аж мурашки біжать по шкірі. Ще на початку березня жінка покинула сімох своїх малюків на бабусю та поїхала геть, аби влаштувати особисте життя. Та виявилося, що насправді дітей у жінки ще більше. Вона народжувала та викидала їх, наче кошенят. Олег Ярмолінський відшукав горе-матір та намагався дізнатися про мотиви такого безжального вчинку. Ось в цьому будинку мешкала багатодітна родина, у якій виховували сімох малюків. Найменшій дівчинці – 3 рочки, найстаршому – 15. Та сусіди подейкують, ще одного сина горе-матір недогледіла та втопила. Іншого просто залишила у пологовому будинку. Тому репутація у матері Зозулі, ну м'яко кажучи, не свята. Купалися в ванні. Це було Саші 3 роки, і був мальчик маленький. Оставила їх в воді в ванні, а пили з мужем. І цей мальчик утопився. А бабушка узнала і забрала от цю старшу. Мать ушла 3-го числа, пропала у матки. 3-го числа. І от до сьогоднішнього дня вроді її нету. Нету, не вроді, а нету. З райсполкому приходили, зі школи приходили. Сусіди не здивовані витівкам жінки. Кажуть, вона частенько зникала на декілька днів та прикладалася до пляшки. Навіть власні діти підіймали нетверезу жінку з асфальту та допомагали зайти додому. Я її мало знаю. Казали, що вона п'є алкоголіка. Я завжди кажу, я ніколи її не бачила п'яною. А потім один раз побачила, валяється тут, а діти її підняли. Ну, щоб кожен раз пила день у день. Я такого не бачила. Ми відшукали матір Зозулю за адресою, де вона зараз мешкає разом зі своїм новим коханням і його матір'ю. Спілкуватися з нашою знімальною групою Валерія відмовилась. А от нова свекруха навіть зраділа появі журналістів. Каже, ніяк не може здихатися від цього тягара, який привів додому рідний син. Я з нею не балакаю, балакати не хочу, я взагалі не признаю і знати її не хочу. Їй сказали, і ти тут ніхто, і зовуть тебе ніяк. Оце єдинственне, що. Але вона живе з вашим сином? Вона живе з моїм сином. І син нормально приймає, і сприймає цю ситуацію нормально? Теж сказав до пори до времени. Вилучати 4 хлопчиків та 3 дівчаток з родини приїхали поліцейські у супроводі чиновників з відділу у справах дітей. Навіть тоді жінка відмовилась приїхати, аби попрощатися зі своїми рідними дітьми. Коли ми прийшли до неї за даною адресою, вона повідомила, що не хоче спілкуватися з дітьми. Через день ми прийшли до адреси, де мешкають діти, та забрали їх, помістили їх до дитячої лікарні. Зараз діти знаходяться на лікуванні, та потім вони будуть доставлені до центру реабілітації. Просто зараз всі 7 малюків у 4-й дитячій лікарні під наглядом фахівців. Їхньому життю нічого не загрожує, чого не можна сказати, якби вони були поруч із такою матусею. Всі почуваються добре та з нетерпінням чекають переведення до реабілітаційного центру, де їм будуть більш раді. На теперішній час діти знаходяться в задовільному стані, вони повністю у нас до обслідування, кому потребувала якась корекція в лікуванні, ми провели. І готуються вони до переводу в дитячі приюти. За час перебування в стаціонарі діти були повністю забезпечені медикаментами та також і харчуванням. Сама ж горе-матір навіть не звернулася до лікарні, аби дізнатися, чи все гаразд з її 7 дітьми. Хто знає, скількох ще малюків зі зламаними у майбутньому долями вона народить тепер за новою адресою. Та що робити тим, чиє життя вже ніколи не стане таким, як раніше, через зраду з боку найріднішої людини. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський. Це Олексій Пипка, прокурор Криворізької місцевої прокуратури номер 3. Зараз він знаходиться у вкрай важкому стані у реанімації «Тисячки». А все через сварку зі співмешканкою, яка розгорілася просто на вході до одного з ресторанів металургійного району.
Жінка впритул декілька разів вистрілила у свого обранця з травматичного пістолету. На межі між життям та смертю прокурор опинився на операційному столі. Зараз медики оцінюють його стан як важкий, але стабільний. На місці конфлікту побував Олег Ярмолінський, і ось його сюжет. Практично самісінький центр Кривого Рогу. Он там, через дорогу, одна з місцевих прокуратур. Ось тут готель з патріотичною назвою, всередині якого, попри карантин, працював ресторан. В ньому саме відпочивала компанія, в якій був і прокурор. Аж раптом сварка і постріли. Готель «Україночка», вулиця Гетьманська. Незважаючи на карантинні обмеження, ресторан всередині працює, але лише для особливих клієнтів. Того рокового вечора разом із друзями тут відпочивав прокурор Криворізької місцевої прокуратури номер 3 Олексій Пипка. Однак керівництво закладу усе заперечує. Так, да, без питань, мені не принципово. Добрий день. Вітаю вас. Без коментарів. А чому? Ну, не хочемо давати коментарів. Розуміло. А ресторан працює, наскільки ні, я розумію? Ні, ресторан не працює. А як всередині вночі могли бути люди та відпочивати? Без коментарів. Зрозуміло. Веселище обірвала поява подруги прокурора, яка влаштувала справжній скандал. В ході конфлікту жінка дістала власний травматичний пістолет і декілька разів поцілила у живіт прокурору. Каретою швидкої у вкрай важкому стані чоловіка відвезли прямісінько на операційний стіл у реанімацію. В 11 часов ночи бригадой скорой медицинской помощи был доставлен мужчина 32 лет, пострадавший в результате криминальной травмы. Он сейчас прооперирован, находится в реанимации за отделением хирургии. Состояние средней тяжести. Зараз стан Олексія Пипки стабілізували. Чоловік почувається краще. Проте, за словами медиків, травми доволі серйозні. У поліції вже відкрили кримінальну справу за фактом замаху на вбивство. Підозрюваного затримали. Між потерпілим та його знайомою виник конфлікт, в результаті якого жінка дістала травматичний пістолет та здійснила постріл в область живота потерпілому. В результаті чого чоловік отримав тілесне ушкодження у вигляді кульового поранення черевної порожнини та у тяжкому стані був доставлений до місцевої лікарні. На теперішній час за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене статтею 15 та частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме це замах на вбивство. Тепер за надмірно імпульсивне з'ясовування стосунків подрузі прокурора загрожує аж до 15 років ув'язнення. Зараз вирішується питання, аби відправити жінку за ґрати на час розслідування. А щодо самого Олексія, то достеменно невідомо, скільки часу він проведе на лікарняному ліжку та як швидко одужає, аби знову повернутися до виконання службових обов'язків. Олег Ярмолінський, Олексій Васильченко, Микола Нечепуренко. Підсумки тижня. Перший міський. Свіжа зелень з асфальту. Молочна продукція незрозумілого походження. Цю звичну картину для привокзальної площі в Довгинцівському районі систематично намагаються змінити правоохоронці. На вулицях поблизу головних залізничних воріт міста постійно проводять рейди. Спілкуються із несумлінними продавцями про цивілізовану торгівлю на сусідньому ринку. Одні дослухаються до слів людей у формі, ну а інші все одно продовжують свої протиправні дії. Долучилися до чергового рейду правоохоронців і наші кореспонденти. 15 співробітників Нацполіції, 30 нацгвардійців, 2 екіпажі патрульної поліції та курсанти Донецького юридичного інституту. Такі сили в черговий раз залучили для відпрацювання площі біля головного вокзалу міста. Під прицілом правоохоронців – місця нелегальної стихійної торгівлі. Йдемо разом із людьми в одностроях. Побачивши здалека правоохоронців, практично всі стихійники моментально згорнули свою діяльність або відійшли від своїх яток на землі вбік. Лише деякі перехожі голосно виказували своє рішуче незадоволення патрулюванням людей у формі. Хіба ж так не хіба можна на бабку ганяти на гвардії? 10 літрів молока привіз, містове заплатив, де заплатити, заплатив. А що ж мені станеться? Підожіть. А корову кормити треба? А собаками ходять. А корову кормити треба? Як фашисти. На сусідній вулиці та сама картина. Люди, побачивши правоохоронців, одразу припиняють свою торгівлю і роблять вигляд, начебто вони тут просто прогулюються і зовсім ні до чого. А ви тут теж були минулого тижня? Що робите? Я гуляю. Ви гуляєте тут? Так, є. А гуляєте з товаром? Без.
А чого на ринок не йдете, сусідні? Там же за 1 гривню можна купляти, продавати. Ні, просто задавайте другим, що ви до нас поставили. Так а ви ж тут торгуєте, не ми. А де ви бачите, що я торгуюся? А ви сьогодні звернулися. Де ви бачили, звернулися, що звернулися? Звернулися, ми торгів бачили. Ну все, йде. На резонні питання, чому не йти реалізовувати свій товар цивілізовано на ринок, відповідають, начебто там немає вільних місць. Тому буцімто змушені торгувати своїм крамам, де прилаштуються. Покажіть то те місто, покажіть нам його, де воно є. Ходили, ну, покажіть. Міст нету, все зайнято. Хай прийде влада і нам покаже, де те місто за 1 гривню нам. А ми підемо стане. Ми 10 йдемо, не одну. Тільки хай покажуть нам, де нам стать. Проте не всі такі категоричні. Окремі продавці дослухаються до порад, принаймні на словах. Алоє і гвоздіка. Це все ваше? Так. А скажіть, а чому не на ринку сусідньому торгуєте? Ну, не знаю. Там просто ще влада виділяє місця, щоб ви зручно торгували за 1 гривню символічно. Часу хожу, ладно. На самому ринку в секторі для торгівлі фермерськими продуктами майже порожньо. Вільних місць море, було б тільки бажання там працювати. Але все одно поліцейські кажуть, такі систематичні рейди дали свої плоди, бо порушників значно поменшало. Першу неділю зачистки була старими кладовськими протоколом. Благодаря этому навели порядок на привокзальной площади, то, что было в годами, не могли навести порядок. И продолжаем борьбу с стихийной торговлей. Думаю, что в будущем мы зачистим этот вопрос и будет порядок на привокзальной площади. Ну, реакция, конечно, как обычно, возмущенные граждане, ну, всем разъясняются статьи законов, как правильно оформлять документы, заходите в рынок, платите рыночный сбор. И оформляйте свой ЧП, ну, чинцят предприниматель, торгуйте, вопросы вообще не будут со стороны правоохранителей. За стихійну торгівлю розмір штрафу стартує з позначки в 170 гривень. А ось за здійснення господарської діяльності без державної реєстрації як суб'єкта господарювання штрафи складають від 17 до 34 тисяч гривень. Наразі вже одна справа про вилучення риби направлена на розгляд до суду. Олександр Фефілатів, Олег Нікітін. Підсумки тижня. Перший міський. Від цих кадрів перехоплює подих. Близько 40 авто вишукувалися у шеренгу під синьо-жовтими стягами і рушили вулицями міста. Саме так незвично у Кривому Розі провели вже 9-й парад вишиванок. Через карантин у країні учасниками стали не лише містяни у національному вбранні, а й їхній транспорт. Частиною цього унікального дійства стала і наша Олена Трунова. 9-й парад вишиванок у Кривому Розі стане найкреативнішим. Припускаю, що ми перші, хто проведе щось схоже. Тож давайте розпочнемо це незвичне вишиванкове дійство. Пробіг стартує від пам'ятника козаку Рогу. Тут збираються усі учасники, спілкуються та, звичайно, хизуються своєю особливою вишиванкою. Проте не забувають про засоби індивідуального захисту. Все, аби нагадати всім, Кривий Ріг – це Україна. Мені дуже подобається. По-перше, ми підкреслюємо свою національну самосвідомість. Це дуже важливо. Традиція організовувати вишиванкове свято з'явилась у далекому 2016 році. Тоді перший міський телеканал разом з металургійною райрадою провів стартовий парад вишиванок. З того моменту до сьогоднішнього дня пройшло аж 8 святкових заходів, які щоразу об'єднували все більше криворіжців у національному вбранні. У крайньому 8-му вдалося зібрати аж 2000 учасників. Але пандемія коронавірусу та карантин внесли свої корективи у святкування традиційного параду вишиванок. Хоча зміни пішли з заходу тільки на користь. Де ж, як на у Кривому Розі, пройшов вишиванковий автопробіг. Близько 40 автівок вишукувались у одну колону та рушили по місту. Усі водії та їхні пасажири у вишиванках, а авто прикрашене синьо-жовтим стягом. Навіть в умовах карантину криворіжці об'єднались. Йдеться не лише про учасників автопробігу, а й про усіх мешканців міста, які стали свідком цього національного дійства.
дуже позитивні емоції, дуже гарно нас зустрічали саме наші мешканці міста. Було відчутно, що вони з нами дуже солідарні в цій акції. Вишиванковий автопробіг – унікальний захід для усієї України. Криворіжці – єдині, хто провів парад у День вишиванки. Це доводить, що любов до національного вбрання вишиванки сильніша, аніж будь-який вірус. Не перший рік склалася традиція на День вишиванки проводити масові заходи. Але в зв'язку з проведенням карантину розумієте, що збиратись такою кількістю людей не можна, тому ми вирішили сьогодні проводимо автопробіг. Тож 9-й парад вишиванок у Кривому Розі вже позаду. Сподіваємось, що 10-й збере тисячі містян, які знову доведуть усім. Кривий Ріг – це Україна. Олена Тринова, Микола Нечупаренко, Олег Нікітін. Підсумки тижня. Перший міський. Такими були головні події цього тижня. В студії працював Микола Малкович. На все добре і хай щастить!